Іван Михайлович Панченко, мабуть, найстаріший мешканець цього будинку. Дідусь жив сам і ні з ким не спілкувався, окрім хіба що Поліни Микитівни. Останнім часом жінка стала помічати, що сусід виглядає дуже хворобливо. Кажу, вам плохо, Михайлович? Приболів немножко. Кажу, давайте я везу скору помоч. А він каже, мілая, ти я ж сам доктор. Зачем мені другий доктор? Я себе вилічу. Саме після тієї розмови дідусь раптово зник. Зачекавши кілька днів, Поліна Микитівна почала стукати йому у двері. Найстрашніші побоювання жінки підкріплював нестерпний сморід у під'їзді. Постояти біля квартири тут пару хвилин, і воно прям зразу такий їдкий запах. Ми будемо цим травитися запахом? Воно ж вийде рано чи пізно сюди все. Це ж не шкідливо, небезпечно. Налякані сусіди одразу звернулися у поліцію. Правоохоронці на виклик прибули, але нічого не внюхали і просто поїхали геть. Вони приїдуть, не воняє. Що ми двері будемо зривати? А може він кудись поїхав? 88 років діду єлі ходить. Може він куди поїхав, може його родичі забрали. Розвернуться і пішли. Я їх 4 рази визивала. Затуляти носи людям довелося цілих 10 днів. І лише після десятка скарг під двері квартири зниклого чоловіка таки приїхали оперативники та жеківці. Чути. Ну дід не буде 10 днів, не виходить. Але замість негайно ламати двері, вони змагаються, у кого кращий нюх. Зараз приїде ОЧС, зараз подивимося. Ну я б не сказав, що воно воняє. Коли воняє, то воно воняє. Нарешті, через півтори години очікування, під пильним наглядом сусідів, правоохоронців, комунальників та надзвичайних новин, рятувальники ламають замки. Першим до квартири йде слідчий, але вже через хвилину вибігає назад. Гнильний запах не від невчасно винесеного сміття, а від трупа. Тіло дідуся лежало на дивані під ковдрою. Де він лежить? В маленькій кімнаті на своїй кроваті? Так, зліва. Слідів насильства на тілі не знайшли, але останнє слово за експертом. Сусіди схиляються до версії, що пенсіонер помер сам, адже горілкою він не зловживав і нікого додому не приводив. Сивий, малий, ходить, завжди в костюмчику, білі рубашечки, завжди інтелігентно ходив. Родичів померлий не мав, але мешканці чули, що він підписав договір про довічне утримання з якоюсь приватною фірмою. Тож доля його квартири, швидше за все, вже вирішена. Вона буде опечатана працівниками міліції. До вияснення відносин вона приватизована. І коли знайдеться власник, кому відписана ця квартира? Незрозуміло лише, хто заплатить за поховання і за дезінфекцію помешкання. Адже трупні випари дуже токсичні і можуть серйозно вплинути на здоров'я сусідів.